Це друга зміна спортивно-оздоровчого табору з денним перебуванням «Лідер». Його відвідують 45 вихованців однієї з хмельницьких дитячо-юнацьких спортивних шкіл, 20 художніх гімнасток та 25 дітей з відділення кульової стрільби. Восьмеро з них – переселенці. Валерія 4 роки займається художньою гімнастикою. Каже, вони у таборі і весело проводять час, і тренуються. Мені в таборі найбільше подобається, коли ми зранку займаємось на вулиці. Восьмий рік займається художньою гімнастикою 11-річна Анна. Дівчинка розповідає, що з нетерпінням чекала на початок зміни у таборі. Мені дуже подобається проводити час на природі, як ми займаємося зранку, і подобається їсти тут. У загоні тренерки з художньої гімнастики Оленою Реп'йовою 20 її вихованок. Ми вигадуємо багато різних ігор для того, щоб вони трішечки відволікалися. Дітки різної підготовки, але ми компонуємо різну роботу. Ми намагаємося старших залучати до тренувального процесу молодших. Щодня у таборі відбуваються розминки, навчально-тренувальні заняття, різні ігри, розповідає вихователька табору, тренерка з кульової стрільби Вікторія Коваль. Також це харчування дворазове, також це якісь активності, які залучають їх до командного духу, для розвитку фізичних здібностей. Сьогодні ми бачимо це і баскетбол, і фітнес, а потім ми йдемо ще на кілька годин на тренування на штир. У тирі вихованці Вікторії Коваль відпрацьовують холості вистріли. Саме головне те, що тепер можемо займатися кожен день. Ми зможемо набагато краще виступати на майбутніх змаганнях, те, що ми зможемо здобувати набагато більше медалей. Аріна 1,5 роки займається кульовою стрільбою. Мені подобається, що ми більше часу знаходимося в тирі та в компанії. Діти відпочивають у трьох загонах. Опікуються ними троє вихователів, каже директор спортивно-оздоровчого табору «Лідер» Олександр Крохмалюк. Основними задачами нашого табору є це оздоровлення дітей і організація цікавого дозвілля. Триває зміна 3 тижні, працює він тільки в будні дні, це загалом виходить 14 робочих днів з понеділка по п'ятницю. Харчування і взагалі все фінансування табору відбувається за кошти з місцевого бюджету. Друга зміна у таборі триватиме до 14 липня. За словами начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергія Ремеза, цього літа вона буде завершальною. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.